Ти бачите? По переправі. Давай. Логістика – це кров війни. Вона стає одним із факторів, який впливає на оборону міста. Гвара Медіа провела 2 дні з логістичним розрахунком батальйону «Аустер», який працює на Лиманщині, та забезпечує бійців, які обороняють Лиман – чергову ціль російської армії. Я бачу, полетів. А туди полетів. Мы переправляем продукцию на тот берег, и людей переправляем, и пациков, когда там замена или что-нибудь. Мы на переправе работаем. Ну и правда, работаем так, что страхуемся этой жизни и той же, своей жизни. И пацанов, которых мы перевозим. Там уже зависит все от того, что... О, ВПВ! Прячься! Вон! Сейчас просто будут идти машины, поэтому мы так и планируем. Я, например, там записал время, зазор поставил себе, знаю скорость, знаю километраж, быстро пробегаю, потому что если 3-4 машины... А наши то- 63-й летают. Наши? Да. Наши. Це розвідники літають, ну. Даже показано. Далеко на чуйке. Страхуют нас. Все время выручает, когда если что происходит. Страшно. А це розвідник, да, літає? Да. Переважно зависає, ну. С 2014 года я на войне здесь. От добровольческого корпуса правого сектора до Винчестя Сыр Небесная, пацанов. Пока в 17-18 году нас, добровольцев правого сектора, не начали щемить СБУ, что мы должны подписать контракт с ЗСУ. А так нас вот всех вылавливали. В 18 году пришлось подписать контракт с Збройных сил Украины. Это бумер наш, посильный. Лиман і цей напрямок, наскільки важко його обороняти, типу, географічно? Тут річка, вона ускладнює життя. Тут це висота. Да. Їм треба висота, розумієте. Якщо вони візьмуть висоту, то вже буде тяжко, для нас буде тяжко. Вони намагалися переходити. Да. Як проти цього, крім дронів, які протидії переходам, переплавам? Внимательно, самое главное, внимательно надо быть. Ну, я вам так могу сказать, надо чувствовать. Надо просто чувствовать все это пятым позвоночником. Сейчас через 20 минут підемо на другу точку. На другу точку теж щось переправляти? А чи 4 км. зараз будемо йти? Так. Да. Робиться по деревах. Іди. Ось десь по полях літає. Пішло на річку. Та не в нас. Ви часто ось спортивні проходки? Так, може на день по 2 рази бути. Може вечором, може утром, може на обід. Тут як угадаєш, як заказ поступив, то одразу плануєш, як це зробити. Що ми зараз доставляємо? Ми зараз НРК будемо допомагати. Зараз, Да. а він вже там? Да, зараз його підтягнуть сюди. Ага. Зараз ще одна група буде йти. Ну це така нестандартна доставка. Да. Я так Все, розумію. тут все, да. Тут може бути отак, от по щелчку. Раз і все, ти должен бути готовий до цього всього. Там будет открытая местность, там надо быстро идти, чуть не бежать. Летает. Ти бачиш, полетів? Да, вон он летит. Ну, давайте туди. Здание. Здання, давайте. Летит. Под стеночки. Тихо.
Приблизно так зараз виглядають логістичні місії через річку Сіверський Донець на Лиманському напрямку. Сьогодні ми працюємо тут з військовими 63-ї бригади, батальйону Аустер. Підписуйтеся на канал, ставте лайки та обов'язково діліться своїми враженнями. Доведем до посадки, с посадки по посадкам по зеленке пройдемся спокойнее, чем сейчас на открытой местности. Декілька кілометрів. Ми вимушені йти до точки вигрузки пішки, тому що через ускладнення логістики не може приїхати автівка. Військові ходять пішки або їздять на квадроциклах або мотоциклах. Росія продовжує тиснути на Лиманському напрямку, тому що тут знаходиться ключова висота для подальшої оборони Донеччини, а також захоплення цієї висоти становить ризик для подальшого наступу на Харківську область та Дніпропетровську область. Це Донець піднявся. То були в шокі. Ну, зима була сурова. Багато снігу, багато льоду. Почало все розставати, і вода як почала прибувати. Що не можна було пройти, не можна було проїхати, квадроциклами ганяли. О, вражеский выпили. Оце зараз над головою? На посадку. Неприємно. Нормально. Все, идем. Так, потихоньку там. Аккуратно. Наша задача переправить ежу, принять, кого-то поменять или кого-то забрать и все. 200-х забираем, Ага. когда медики просят помощи, чтобы переправить. И 300-х. На той стороне мы поэтому и держим оборону, Угу. чтобы враг дальше не пошел. Мы только завозим. Ага. Мы еще даже не вывозили людей. Бо немає людей замінити. Да, вот ребята идут как раз после работы. Піхотинці. Вітаю. Доброго. Вітаю. Здорово, Зевс. О, я якраз дивлюся, він не реві. А я все узнал, а ты что не узнал, что ли? Я сразу, я рахую, підійшов ближе. Тоді. Біш, не спіши, не спіши. А кого ви це зустріли? Це побратим наш. Ми з ним були в місті на учебі. А чим вони займаються? То же саме піхота. Це вони вийшли з позиції, так? Да. Чисто. Он не летит. Да пост у нас. Бачите, природа, свіжий воздух, романтика, комарі, Так, комарів реально багато. фітнес. Фітнес. Я сьогодні туди-сюди вже другий раз. Ого. Да, ми Ви теж другий раз? Да. не спали, ми звідти туди, на велику землю. Зараз ось обратно треба дрона переправити. Працюємо потихеньку. А ви чому вирішили мобілізуватися? Мене мобілізували. Треба було питати, чи Я жив підписали. своє світське життя. Ага. Ви адаптувались уже. Людина – це така істота, яка адаптується до чого завгодно. І дуже швидко. Було б бажання. Важко було навчитись на НРК їздити. Ні. На що Ну, це вони всі різні. Цей дуже різкий риск. Буквально чуть-чуть, секунда. Не секунда, а миллиметр скорость, она ее крутит, вертит. Надо привыкать. Ага. Угу. І тобто це ви натискаєте тут і вона їде. Правильно, дуже просто виглядає. Що? Ні, ну є керування з цього пульта, є з іншого керування віддалене. Я чула, що можна сидіти за. Вон, Starlink. Ага. Коли тут перший раз йдете, цікаво? Цікаво. Цікаво. Ну, я вдруге дивлюсь на НРК і з роти НРК, але мені кожен раз цікаво. А вони різні, вони є на колесах, на гусеницях, балістичні, якісь там інші, мінувальники там. Є з кулеметами. Угу.
І це тільки початок, я так вважаю. Буде ще більше і більше. Це ж новий напрямок відносно. Ти проїдеш, розвернешся. Він поїде. Я можу там десь сховати. Далі. Та ні, я думаю, що з цієї точки Здесь буде. лучше. Бачиш баржу? Ага. Це. Баржа під'їде сюди. Угу. І погнали. А чого зараз чекають? Ждем, когда прибудет с той стороны. Знаходимося на берегу, під'їхали вже з того боку. Військові будуть переправляти провізію, воду, паливо на той берег. Ми не знімаємо, тому що переправу знімати не можна. Але тут дуже гучно. Чутно виходи, чутно дуже багато дронів українських і російських.